пріоритетного розвитку галузі є молочне скотарство і свинарство. За кількістю поголів'я великої рогатої худоби, корів, в обсягах виробництва молока в сільськогосподарських підприємствах область посідає перше місце в Україні, поголів'я свиней – третє. Станом на 1 червня поточного року у всіх категоріях господарств налічується 215 тисяч голів великої рогатої худоби, в тому числі 107 тисяч голів корів. Порівняно з відповідним періодом минулого року відбулось зменшення поголів'я великої рогатої худоби та корів в усіх категоріях господарств. Але така динаміка просліджується по всій Україні. Проте до початку року в області відмічається призупинення спаду поголів'я великої рогатої худоби. В галузі відбувається поглиблення спеціалізації господарств, тобто одні продовжують інвестувати в молочне тваринництво і нарощують поголів'я, інші його позбуваються. Адже середня рентабельність виробництва молока складає 20% і залишається відносно низькою, порівняно з результатом виробництва.